Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проєкт про парламент і традиційно ми говоримо про підсумки тижня, що минає. Власне, підсумки цього політичного тижня – це гучні політичні заяви. Про них будемо говорити більш детально. А також цей політичний тиждень запам'ятається тим, що народні депутати розпочали розгляд стратегічно важливого законопроекту про державний статус української мови. Більш детально спілкуємося далі, буквально за декілька секунд. Наші гості сьогодні – Іван Рибак, народний депутат, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Вітаю. Доброго дня. Олег Медуниця від фракції «Народного фронту». Вітаю. Доброго дня. І позафракційний народний депутат Олег Мусій. Вітаю вас. Доброго дня. Панове, непростий політичний тиждень, тому що з одного боку ми побачили, що депутатський корпус налаштований і розпочав роботу над мовним законопроектом. З іншого боку, він непростий, тому що багато резонансних подій сталося цього тижня. Звинувачення в розкраданні оборонного бюджету, звинувачення у підкупі виборців і інші важливі речі, які впливали таким чином на роботу депутатського корпусу. І рішення, зокрема, і Конституційного суду про незаконне збагачення і як реакція, власне, ініціатива президента. Наскільки взагалі ви в цілому ви задоволені роботою цього тижня? Бо дехто каже, на період президентської кампанії було б логічно в пленарному режимі не працювати. Ви погоджуєтесь чи ні, пане? Ну, насправді, як на народного депутата, можу сказати, що цей тиждень видався непростим, але дуже корисним для суспільства, для держави. В парламенті було прийнято низка законопроєктів, які стосувалися національної безпеки і оборони. Вчора, зокрема, питання екологічної політики, стратегічні документи були прийняті, які чекали на розгляд у парламенті більше 3 років. І вчора Україна ці документи отримала. Це і адаптація нашого законодавства до законодавства країн Європейського Союзу. Це стратегія національної екологічної політики до 2030 року. Дійсно, якщо б, можливо, не цей тиждень, то цих законопроєктів не було б прийнято в парламенті. Але так як були такі законопроекти, які об'єднували якраз парламент, і парламент не міг давати червоними кнопками, ніхто, ні одна фракція собі не дозволяла голосувати, якраз такі документи цього тижня проходили. В той же час скандали, які нібито, як говорять, потрясли суспільство, насправді я не вважаю, що це скандали, це передвиборча боротьба, хтось використовував площадку парламенту як площадку для передвиборчої агітації, хтось для контрагітації, але в той же час, ну, це звичайна передвиборча боротьба і не більше. Дякую. Будь ласка, пане Олеже. Олег Медуниця. Я би додав, що ми прийняли дуже важливі зміни до державного бюджету, які ми розблокували виплати бюджетникам в об'єднаних територіальних громадах. Ну, в цілому, звичайно, напруга перед президентським вибором вона є. Але слава Богу, що ми не повторили те, що колись було, коли така напруга була роками. Давайте згадаємо такий жорсткий конфлікт між президентом і прем'єр-міністром там, в 2008-2009 році між Тимошенко і Ющенком, які фактично привели до влади Януковича. То, в принципі, те, що ми маємо таке загострення за місяць, я думаю, країна переживе. Я би закликав політиків перед виборами. Звичайно, що треба їм думати про свої рейтинги, але треба думати і про Україну, про українські національні інтереси, щоб цей зміст і форма політичної боротьби не стали сенсом нашої роботи на найближчий місяць. Зрозуміло. Будь ласка, пане. Я з меншим оптимізмом оцінюю роботу цього тижня, тому що є з чим порівняти. Тиждень попередній – це був реально насичений тиждень з дуже серйозними рішеннями. А цей тиждень, він більше такий носив технічний, мені здається, характер, без якихось стратегічних речей. Це зумовлено, безумовно, передвиборчою президентською гонкою. І абсолютно не дивно, що політики і навіть самі кандидати в президенти, які є в залі Верховної Ради, вони використовують трибуну і будуть використовувати і політичні сили. Ну, це якби само собою зрозуміло, і очікувати якоїсь іншої реакції, це було б смішно. В тому числі і скандали. Вважаю, що якраз з позитивом ставлюся до всіляких
таких речей, які виходять на журналістські особливо розслідування, виходять в суспільство щодо зловживань у владі чи біля влади. І думаю, що це якраз шлях для очищення від мародерства, яке процвітає і, на жаль, після Майдану. Тому, якби, в підсумку вважаю, що це, як і вважав раніше, ще 3 роки тому я про це заявляв, що цей парламент не відображає, наш склад парламенту давно не відображає так, як живе українське суспільство. І він, швидше за все, мав би бути розпущений ще 2 роки тому. Але сталося, сталося, дочасних виборів не буде парламентських. І, безумовно, я би покладав більше надії не на президентські вибори, а на майбутні парламентські вибори, якраз з ознаки того, як ходять депутати на роботу, що вони приймають і голосують, які законопроекти подають, для того, щоб потім, коли в березні місяці наступлять парламентські вибори, адже у нас за Конституцією парламентсько-президентська республіка, і чомусь ми думаємо, що президент – це найголовніша подія. Та все-таки, напевно, треба парламенту повернути його права від цієї узурпації влади з президентської вертикалі, яка на сьогодні відбувається. Тому я маю надію, що після президентських виборів ще парламент зможе прийняти, можливо, деякі важливі законопроекти, але великої надії я на цей склад вже не покладаю. Повертаючись до заяв про імовірне зловживання в секторі оборони, ми знаємо, що ви, народні депутати, відреагували це тим, що розширили повноваження для тимчасової слідчої комісії, яка буде вивчати і цей предмет, так? І ми знаємо, що були звинувачення, що опосередковано і президент має відношення, тому що Олег Гладковський, це заступник секретаря Ради нацбезпеки, був внесений, ну, за його взагалі вважається людиною президента, близькою до президента. Давній бізнес-партнер. І в цьому контексті я пропоную послухати слова Петра Порошенка з приводу ТСК і з приводу очікувань від роботи народних депутатів України. Армія – це є найбільша цінність України. Армія створювалася зусиллями мільйонів українців, які віддавали останнє. Армія – це є гордість України. І я твердо переконаний, що я, як президент України, як Верховний Головнокомандувач, армію буду захищати. Якщо факти підтвердяться, то, безумовно, ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Наголошую, по завершенню розслідування винні будуть притягнуті до відповідальності. Ну і ще маємо додати, що Олег Гладковський, він поки що на час розслідування відсторонений від виконання своїх обов'язків. Власне, зараз ми про це будемо більш детально говорити. І Павло Кишкар, народний депутат позафракційний, приєднується до нашої розмови. Вітаю вас. Вітаю, дякую, що прийшли. Власне, ви чули слова президента, він покладає надії на тимчасову слідчу комісію, яка працює в парламенті. Але враховуючи, як працює ТСК і як звіт потім затверджується, то чи не безпідставні такі сподівання на роботу народних депутатів, які входять до цієї ТСК? Що можна сказати, пане? Ну, хочу сказати, що вчора якраз ми мали можливість побачити звіт і почути звіт про роботу тимчасової слідчої комісії про вбивство, з питання вбивства Катерини Гандзюк. І Борислав Береза, як керівник цієї ТСК, цілком доступно для всіх пояснював, що робили, яким чином відбувалися, скільки цих засідань відбулось. Тобто є тимчасові слідчі комісії, які працюють достатньо ефективно. Так і комісія, я думаю, що після такого суспільного резонансу, комісія, яка була створена ще раніше по фактах зловживання в оборонній галузі з періоду з 2004 року по 2017 рік, а вчора, по суті, ми своїм голосуванням розширили повноваження цієї комісії, в тому числі на такі зловживання, на розслідування таких і вивчення таких зловживань протягом 2017-18-19 років. Я думаю, що це буде достатньо ефективно і швидко, адже суспільний резонанс даної інформації, яка була озвучена в інтернет-ЗМІ, на телебаченні, зараз у друкованих ЗМІ публікується, насправді це дуже серйозне звинувачення. І винуваті однозначно повинні понести покарання.
досить оперативно, ви впевнені в цьому? Ну, ми бачимо просто реакцію і президента, і генерального прокурора, і Верховної Ради в тому числі, якраз і коаліції, яка і в Верховній Раді вчора підтримували відповідне рішення про створення, про розширення повноважень тимчасової слідчої комісії. Дякую. Пане Павло, які ваші думки? Я член цієї ТСК, який додали повноважень і обов'язків. Я не вірю в те, що вона зможе в стислі строки розглянути ці питання. Ну, по-перше, що засідання, наскільки я отримав інформацію, наша тимчасової слідчої комісії буде наступного четверга пленарного тижня. Тобто, фактично, через 10 днів від сьогодні, там, чи 12 навіть, то цей час, напевно, що виділяється керівником тимчасової слідчої комісії на підготовчу роботу, але до цього часу робота тимчасової слідчої комісії була спрямована на привернення уваги до розкрадання Гриценком і іншими попередніми міністрами оборони замість напрацювання системи щодо унеможливлення в подальшому. Ось вам і факти, які свідчать про те, що без системи унеможливлення корупції все це профанація і гра на публіку замість того, щоб ці корупційні ризики взагалі з системи прибрати. Загалом події, які розгортаються, правильно президент говорить, що армію зберегли люди, не президент України, а люди зберегли. Я багато разів нагадував, що я коли був командиром взводу, з 4 машин одна заводилася, а друга їхала на полігон, тому що перша тягла другу. Тому, звичайно, не порівнювати, а в 2014 році на фронт їздили шкільними автобусами і йшли в бій на шкільних автобусах або на кразах, обварених маленькими шматочками ресори, тому що ресора не прострілюється нічого. Хіба між зварювання зайде куля. Тому порівнювати стан тодішній з теперішнім не приводиться. Але чи зникла від того корупція? Ні, не зникла. Чи знаємо ми про ці проблеми? Знаємо. В чому проблема? Проблеми дві. І вони мають вирішуватися Верховним Головнокомандувачем. Це зміна вищого військового керівництва для початку. Приведення до стандартів НАТО, багато про них говоримо. Зокрема, приведення структури управління до J-структури країн НАТО. Натомість ми отримуємо спеціалізовані департаменти під конкретних генералів задля того, щоб їм зберегти місце працевлаштування в Генеральному штабі. Лише від Петра Олексійовича зараз залежить наше реальне прямування до НАТО, а не бла-бла для телебачення. Ну, а від народних депутатів теж залежало, зокрема, від рішення зміни до Конституції. Власне. Якраз я вважаю, що така абсолютно, з моєї точки зору, безхребетна позиція президента і штучне голосування провладної більшості щодо надачі повноважень тій комісії, очільник якої є, по суті, теж замішаний в тому скандалі через свої дружні зв'язки з тим самим головою Комітету з нацбезпеки і оборони, представником Народного фронту. І вважаю, що це просто маніпуляція і визнання, насправді, того, що це правда, опубліковано журналістами. Тому я не вірю, не тільки не вірю, я думаю, що це обман суспільства, і з цим обманом суспільства потрібно закінчувати раз і назавжди. Його може закінчити тільки український виборець, який розуміє, що ним маніпулює президент, ним маніпулює теперішня коаліція і більшість. І насправді очікувати від... Я не очікую нічого позитивного від роботи цієї комісії. Насправді, навіть коли член комісії Павло Кишкар заявляє про те, що комісія збереться тільки через 10 днів, а скандал, звинувачення настільки серйозні, які мали би в нормальній країні, європейській, як мінімум до арешту винних і до відсторонення їх з роботи, президент робить заяву, ну я потім побачу, що колись може десь щось, якщо буде доведена вина, а хто буде доводити вину? Його ж ті друзі, які звинувачені в розкраданнях. Але вони зараз відсторонені. Тому Олег написав сам тільки він написав, заяву. Одна людина написала заяву. Одна призупиняє своє членство в Раді. Так, а указу немає. А його син, який звинувачений прямо в корупції, він відсторонений з Укроборонпрому? Ні. Він арештований хіба? Ні.
А він хоча б посадову особу. Зрозуміло. Безумовно. Тому, знаєте, за такою логікою треба було продовжувати роботу цієї комісії на уже зразу голосувати за 19-20 рік. Хоча б, як мінімум, відсторонення всіх з посад. Якщо ми розуміємо, що ми побороти корупцію. Причетних. Якщо президент очолює цю корупцію, безумовно, він боротися з нею не буде. Я вважаю, що він очолює в Україні корупцію. Дякую. І Сергій Шахов, народний депутат, доєднується до нашої розмови. Дякую, що прийшли. Пане Сергію, вітаю. Вітаю. Я два слова конкретизуючи. Зараз ми продовжимо. Да, ми будемо по черзі, пане Павло, з повагою до вас. Пане Олеже, будь ласка, ваша думка. Я би сказав, що ми трохи стосовно цього скандалу сфокусувалися на ТСК, бо ми повинні чесно сказати, що ТСК – це не той механізм, який може покарати винних. Для цього існують правоохоронні органи, і в першу чергу ми маємо дивитись на те, щоб правоохоронне це розслідування, воно було гласне, воно було публічне, щоб парламентарі і вище керівництво держави мали інформацію, що це розслідування не зливають кудись в унітаз, а справді ми хочемо довести, якщо ці факти підтвердились, довести до покарання тих осіб, які могли це допустити. Тому, коли ми говоримо про ТСК, то ТСК – це все, що парламент на цьому тижні міг зробити у відповідь на цей виклик, який з'явився в понеділок. От нічого більше парламент не міг зробити. Ми і так цю тему потягнули, і було, чесно кажучи, прикро дивитись на виступи деяких моїх колег по парламенту, коли обговорювалося одне питання, вони брали це питання і вносили в обговорення абсолютно іншого питання, яке не пов'язане із предметом обговорення. І використовували фактично трибуну Верховної Ради для не для того, щоб довести там до покарання виконавця, а для того, щоб просто декларувати свою політичну позицію і здобувати собі політичні дивіденди. Це справді прикро. Я чесно кажучи, але це передбачено в регламенті. Ну, право політичних сил. Звичайно, ми можемо говорити про все, що угодно. Позиції. Просто якби логіка. Ви хочете знайти покарати винних? Ні, виявляється, ми хочемо просто якби попіаритись на цьому факті. Пане Сергію, з приводу так попіаритись, ми ж розуміємо, що мета журналістів була не процесуально так зібрати докази, щоб це було потім в суді так заявлено, а мета була заявити про цей політичний скандал, щоб це якимось чином вплинуло і на хід президентської виборчої кампанії. Що можете сказати, наскільки інструмент це ТСК є дієвим, на вашу думку? Давайте будемо говорити правду відверто. Кому секрет, що в будь-якій державі на війні йдуть крадіжки мільярдами. За щитом війни ховаються корупціонери, бандити, криваві банди, які грабують. І ми бачимо, склади повзривалися, ніхто нічого не довів. Ми бачимо, що там завозять запчастини контрабандою і так далі. Але питання в іншому. 2 роки ця справа ведеться. Вона вспливає тільки напередодні президентських виборів. Верховна Рада відпочивала 1.5 місяці, потім ще 2 тижні відпочивала, не працює. І на цьому тижні ми практично не працювали, розбиралися або з імпічментом, або ще з ТСК. Це дуже добре, що ТСК все ж таки є і працює. Головне, щоб було доведено все до кінця, і ті, хто розкрадав, все ж таки були покарані. Це дуже правильно. Але за місяць, теж відверто будемо говорити, цього неможливо зробити. Я задоволений тим, що я зайшов в ТСК по Катерині Гандзюк, по розслідуванні Сергія Самарського, якого вбили 1.5 роки тому, і це вбивство не було доведено до кінця. Взагалі, ніхто не притягнутий до відповідальності, і нікому не дали підозри. Я називав прізвища кровавої банди в Луганській області, в Северодонецьку. Це Бутковська банда. Це той, хто зайшов секретарем ради, 100 голосів набрав, він сьогодні керує 150-тисячним містом і розграбує 400 мільйонів гривень. Скарита жируть сьогодні. Я сказав про це Луценко, я сказав про це Грицаку, я сказав про це Авакову, я заявив про це прем'єр-міністру Гройсману. І вимагаю поїхати, зробити все ж таки виїзну
тимчасову слідчу комісію до Сєвєродонецька з приводу вбивств цих коварних в державі і довести це теж треба до кінця. А те, що стосовно контрабанди, так я проти цього, я також про це заявляю, що Луганська, Донецька область перетворилася сьогодні на контрабанду і на заробітки мільярдів гривень в кишені чиновників. Я запросив сьогодні Кабінет міністрів виїхати виїзним засіданням до Луганщини, подивитися, які ціни на воду, які ціни на повітря. На повітря, тому що якщо в дитинстві ми купували молоко по 20 копійок, то сьогодні ножем ми не можемо повітря прорізати. Екологія така страшна, ракові пухлини, захворювання, епідемії на кожному кроці і так далі. Нікому нічого не треба. Дякую, тільки займатися виборами вони хочуть. Дякую. І пане Павло, ви хотіли репліку? Будь ласка. Я просто, повертаючись до питання вашого, є презумпція невинуватості. Треба з повагою ставитися до такої категорії, до такої інституції. Але поряд з тим, те, що колеги наголошували, ще ціла низка вбивств, ціла низка грабунків, які є в державі, які чомусь не розслідуються. Я називав і прізвище, вбивство Василя Третецького, колишнього мера Миргорода, Сергія Лихмана, на той час довіреної особи майбутнього президента Порошенка. Вивезли людину з Сум в Шалигінський ліс, вбили, і ніхто за те покарання не несе. То, може, це все має причинно-наслідковий зв'язок? Може, вбивство мого помічника в центрі Путивля теж варто розслідувати, незважаючи там на особистості? Жодної процесуальної дії. Вбивство Ярослава Бабича, засновника полку «Азов», одного з засновників добровольчого руху в Україні, якого вбили у власній квартирі. Які процесуальні дії за останні, давайте, 2 роки? Жодної. Тому це все послідовна позиція влади, безхребетність і імпотентність правоохоронних органів. Все має в своєму житті причинно-наслідковий зв'язок. І тут ми наражаємось на те, власне, до чого прагнули. Ми вчора це не розслідували, а тут відкрили очі і дивуємося. О, і це не розслідують. Та нічого дивуватися. Це все причинно-наслідковий зв'язок бездіяльності влади ще вчора. Тому є дві професії, які визначають повернення довіри до влади. Вчитель, як ґрунтовний, засаднича професія, яка формує людину, і слідчий, який формує таке поняття, незрозуміле для українців, як справедливість. Ми в пошуку тої справедливості. Чи ми можемо, чи маємо здатність досягти її? Не впевнений. Ще одну ремарочку, якщо можна. Вчора під час голосування за надання більш широких повноважень якраз ТСК, ми також проголосували за те, щоб ТСК провело відповідно своє засідання у прозорому публічному режимі, заслухали керівника антикорупційної прокуратури, НАБУ, генерального прокурора. Таємниця слідства, тобто, буде Ваня дуже мало. Ті речі, які можна говорити, але ті речі, які можна говорити, ті речі, які можна говорити, суспільство повинно знати, а для того, щоб цей ажіотаж просто спав. Тому що, так, є презумпція невинуватості, і на сьогоднішній день з усіх телеканалів, на всіх шпальтах, вже винуватості. Всі винуваті роблять. У нас чомусь так склалось. То так склалось в суспільстві. У нас, якщо сказали, що ти злодій, але... і цей слух іде по селу, ти вже не відмиєшся. Розумієте, твої діти будуть знати, що їхній батько злодій, хоча він і злодієм ніколи не був. На сьогоднішній день нам потрібно трішечки переглянути, бо той ажіотаж, який на сьогоднішній день з рішенням Конституційного суду стосовно скасування 368 прим.2, це теж, мені здається, абсолютно нісенітниця, яка не грає абсолютно ніякої ролі, але в суспільстві викликає резонанс, тому що цей резонанс збуджений якраз такою перезбудженою уявою декого. От і все, і не більше. Але у нас, у нас правоохоронні ж органи для чого існують? Не для того, щоб депутати розслідували, а для того, щоб вони виконували свої прямі функції. Служба безпеки України, величезний бюджет, Генеральна прокуратура, мільярдний бюджет. Купа правоохоронних органів, МВС, мільярдні бюджети. І виходить хлопці, потім, ми всі дотичні, бо ми голосували за керівника Служби безпеки. Вся надія ми на голосували якусь за тимчасову слідчу комісію. Що казати, коли по народних депутатах, по мені, наприклад, особисто, в листопаді місяці, в прямому ефірі, під запис камер, на мене був здійснений напад на телеканалі «Прямий». І нуль. До сьогоднішнього дня, вчора народні депутати, 20 народних депутатів звернулися до міністра внутрішніх справ, щоб справа хоча б якось рухалася. За 4 місяці
жодного виклику до слідчого взагалі за напад на народного депутата в прямому ефірі, то насправді це діагноз теперішній владі, яка не здатна і не може, і сіє недовіру у цьому суспільстві, загалом в правоохоронних інституціях. Тому це треба тільки через перезавантаження влади. Я бачу вихід із ситуації. Дякую. Давайте будемо більш лаконічними, тому що у нас дуже багато є тем, а ви всі хочете висловитися і згадати, зокрема, свій округ і своїх виборців. Це очевидно, ми всі це розуміємо. З приводу незаконного збагачення, так? Фактично, одночасно, коли цей скандал виник з «Укроборонпромом», і в цей час Конституційний суд тоді ще не публічно, так, тому що говорили ж спочатку народні депутати, що буде таке рішення Конституційного суду. Це випадково чи ні, як ви думаєте? Пане Сергій. Це не випадково, це законне рішення. І я неодноразово заявляв про те, що спочатку реформу треба було зробити нульову декларацію, як це є у всіх європейських державах, нормальних державах, з нормальним підходом. Є декларація, себе вижила. Я працюю в регламентному комітеті, і коли до нас доходять не просто генеральний прокурор, там очільник НАБУ, всі антикорупційні органи збуджуються, прибігають зняти недоторканність. Хтось за мощі реєструє, генеральний прокурор чи НАБУ їх за 200 тисяч гривень, скажіть мені, оцінюють. Це кощунство. Це кощунство над святинями. І взагалі сьогодні сплачуються мільярдні заробітні плати, правильно колега сказав. Мільярдні заробітні плати за рік, щоб порахувати, нічого не доведено до кінця. Треба зробити нульову декларацію. Всі, хто є на сьогоднішній день, повинні стати на білий паперець, сплатити податки 5% від тих коштів. Будинок є в нього, машина в нього є, там, чи якісь статки в нього, які він не показав. 5-10% сплатили, наповнили бюджет, як це зробили з єврономерів. 2 роки люди їздили, хотіли заплатити, наповнити бюджет. Сьогодні Рева пишається тим, що з єврономерів вони 16 мільярдів розподілили на субсидії. Це взагалі повний абсурд, який є в нашій державі. Дякую. Будь ласка, пане Олеже, ваша позиція з приводу рішення Конституційного суду? Я не підтримую це рішення. Я вважаю, що Конституційний суд зробив помилку, тому що, на жаль, так сталося, що в Україні корупція і корупціонери – це поширене явище. І саме для цього ми вписали таку норму законодавства, щоб доходи, щоб кожен чиновник пояснював, звідки він взяв гроші на ті чи інші засоби пересування, на те чи інше майно. І чи порушили ми презумпцію невинності? Можливо. Але давайте подумаємо, що, ну, а для чого ми це писали? Ми ж, мабуть, хочемо щось змінити в суспільстві. Якщо ми хочемо змінити, ми маємо йти на якісь, можливо, навіть і крайні міри. І це, до речі, підтверджує і практика цивілізованих країн. От, наприклад, в Великій Британії нещодавно так само змінили законодавство. І зараз там не просто чиновники, а навіть іноземні громадяни, які там проживають, мають доводити, звідки в нього мерседеси, звідки в нього готівка, звідки в нього квартира. А якщо вони цього не доводять, то його арештовують. І зараз от скандал великий в Британії, в Лондоні, із сином прем'єр-міністра, колишнього прем'єр-міністра, який засуджений в Молдові. Його там син володів майном, яке не було нічим підтверджено. І це майно арештоване. І він в судовому порядку йде і доводить, що це майно він якось набув легальним шляхом. Олеже, але ми ж не Конституційний суд не скасував норму щодо відповідальності за несплату податків. Ми путаємо дві речі: несплата податків і майно, походження якого ти повинен довести, як це було донедавна. А хіба для нас у всіх було секретом протягом останніх 3 років про те, що коли приймалися якраз зміни до Кримінального кодексу, Головне науково-експертне управління дало чітке роз'яснення щодо неконституційності відповідної норми, яку ми з вами все ж таки проголосували, бо це був такий загальний консенсус для прийняття всіх пакетом змін Іван, до популізм. Кримінального кодексу. Це був популізм. Абсолютно. Тепер наступна, ні, тут дуже є важлива, тут є одна важлива річ. Коли ми говоримо, що ця стаття ставить під удар, чи будуть відповідати тільки топ-чиновники, народні депутати, це абсолютно сумнівна позиція.
Тому що кожен депутат сільської, селищної, міської ради, людина, яка обирається на посаду міського, сільського чи селищного голови, зобов'язана подати електронну декларацію. Коли ми говоримо про особливо важкий злочин, а це вже сума, яка перевищує 100 мінімальних, вірніше, тисячу цих неоподаткованих мінімумів, так? Це 17 тисяч гривень. Ми не говоримо про будинки чи ще щось. Це 17 тисяч гривень, тисяча неоподаткованих мінімумів. Любий громадянин України, який попрацював на заробітках, відповідно, нелегально за кордоном привіз тисячу доларів, придбав за цю тисячу доларів євробляху, розмитнив її, і тепер попадає під статтю Кримінального кодексу. Ну, куди ж це годиться? На державній насправді, службі чи чекайте, він депутат сільської ради. Людина, яка не має до, ну, має до бюджету сільської ради відношення, бо він приймає бюджет, голосує за цей бюджет. Але ми хочемо його теж ставити під удар. Ми насправді в суспільстві створюємо хибну точку зору, що такі речі приймаються виключно для топ-чиновників, нібито всі топ-чиновники корупціонери. Цим самим ставимо під цей меч правосуддя, хибного правосуддя, кожну голову українського громадянина. А громадянам нашим це не пояснюємо. Дякуючи вашій передачі, сьогодні ще українські громадяни дізналися, що Конституційний суд також і над ними цей меч з їхньої голови зняв. Президент зробив правильно, тому що інше формулювання, яке він запропонував, я думаю, що воно вирішить і врегулює цю ситуацію. Яким чином? Якщо ви пам'ятаєте, який принцип, те, що сформульовано в президентській редакції закону? Я зараз дослівно не можу вам зацитувати саме президентську редакцію. Вона з'явилась буквально вчора, якщо мені відомо, ще немає на сайті навіть Верховної Ради реєстраційного номера. Тому я казав би завчасно. Ті речі, які обговорювалися, це одне. Ті речі, які будуть від імені президента опубліковані на сайті Верховної Ради, це вже офіційні речі, які можна буде обговорювати. Зрозуміло. Будь ласка, пане Сергію, а потім Павло Кишка. Якщо було прийнято рішення по е-деклараціях правильно, або там по по збагаченню по незаконному. Скажіть, будь ласка, 5 років війни минуло. Кого притягнуло до відповідальності? Дайте мені хоча б одну людину, кого притягнули до відповідальності, з кого стягнули сьогодні штрафи і кого давили. Треба брати європейський принцип роботи. Брати Сінгапур, який сьогодні є на 4-му місці в Форбсі, за самою багатою державою в світі практично, які взяли і наповнили бюджет за рахунок багатих людей. В них не стало олігархів, в них стали багаті люди. Хай покажуть свої статки, хай заплатять 5-10% в бюджет сьогодні державний. За ці рахунки, за ці наповнення бюджету ми можемо дати нормальні підвищення пенсій, за які так говорять з трибуни. Ми можемо знизити тариф на деякий час, не говорити вже за субсидії і так далі. Дайте можливість розвиватися державі. Дайте можливість, щоб з офшорів гроші зайшли в державу і розвивали її. Дайте нормальні гарантії держави, щоб Кабмін вийшов і дав цю гарантію. Президент вийшов, дав гарантію. Народні депутати дали гарантію інвесторам, які можуть завести свої гроші саме в державу, нашу Дякую. Державу в Україну. І тоді Дякую. Ми будемо нормально розвиватися. А поки буде займатися популізмом, поки будемо приймати неконституційні норми і закони, а потім їх будуть скасовувати конституційні суди, доки і буде держава сьогодні летіти в прірву. Дякую, пане Сергію. Дякую. Тобто ласка. Незалежності походження цих грошей. Да? Так було в Грузії, так було в Сингапурі, так було, так було в Норвегії, так було в Фінляндії. Нульова декларація, то, що ви не зробили. Нульова декларація. А потім буде є-декларація, а потім будуть всі антикорупційні органи, повірте, Дякую. Вже ретельно будуть працювати і відпрацьовувати тих, хто вже сьогодні. Сьогодні з молоді заходять Дякую. Сьогодні на посади, на мерські міста, на обласні адміністрації, в силові структури. Пане Сергію, і тоді треба вас. Спрашувати. Почули, дякую. Будь ласка, пан Павло. Декларування – це краще, ніж нічого. Однозначно. Систему потрібно з чогось розпочинати. І те, що ми розпочали, тяжке рішення, я уявляю, для, в тому числі і для сільських депутатів, можливо, не варто було аж туди так не вниз. Вони не отримують заробітну плату. Так, ні, я розумію. Ну, але яка різниця? Ми прийдемо до загального декларування, врешті-решт. Два слова, можна? От бути депутатом, бути чиновником – це місія служіння людям. Якщо Олеже, комуністична система не зруйнована. Якщо ви вирішили служити людям, то ваш незаконний заробіток десь
за кордоном, він нічим не відрізняється від незаконного заробітку депутата Верховної Ради. Це він незаконний, він там сплатив податки. 11 мільярдів доларів за нього працював. Це ж питання велике. Дивіться, яка ідея. Те, про що Сергій часто і вдало так імпульсивно наголошує, це безкарність. Тобто, скільки б ми з вами не говорили про правильну форму кримінальної статті в Кримінальному кодексі, як би ми не класно не подавали наше декларування. Так, воно запрацює, років через 20 народяться, чи прийдуть до влади люди, які усвідомлюють відповідальність, будуть все декларувати, все в них буде правильно. Сьогодні питання можна вирішити одним єдиним шляхом, це декларування видатків, а не доходів. І ми це пропагуємо, наполягаємо, показуємо в програмі політичної партії «Народний рух», що єдино можливий шлях до подолання корупції в вищих ешелонах – це декларування видатків. І заборона, повна заборона користуватися готівкою для певної категорії чиновників. Щодо теми про нульову декларацію, у нас вона називається в програмі, здається, «Повертай і повертайся». Пане Павло, давайте без програми, тому що ви знаєте, що є обмеження на телебаченні. В плані агітації. Ні, а це не агітація, це донесення ідеї. Це частково і спонукання. Тоді без програми, ніякого відношення до програми немає, але ідея така, називається «Повертай і повертайся». Суть її полягає в тому, щоб перша людина була визнана винною у тому, що вона здобула незаконним шляхом, і була в спосіб, передбачений законом, позбавлена обов'язку відбувати покарання зі сплатою певного відсотку до державного бюджету. Вся інша сума, звичайно, переходить на певний період, якось стабілізується, не знаю, там, на рахунках, наприклад, без можливості їх використання, а потім вільно використовується людиною, яка це здобула. Це я вам двома рисками, але те, що це робити державі Україна потрібно, безумовно потрібно, бо ці кошти зараз працюють на Іспанію, Кіпр, де вони там ще, якісь офшори, будь-де, ну, лише не в Україні. Я би сказав тут, щоб ми не плутали принцип революційної доцільності, який відбувається під час революцій наших, коли дійсно, можливо, якісь зміни з порушенням Конституції, законодавства, зміна влади. Насправді, ми ж прийшли після Революції Гідності в цей парламент для того, щоб торжествувало право і торжествував закон і дотримання норм Конституції. Як народні депутати можуть ігнорувати Конституцію з ознаки доцільності, якщо є такі ініціативи, які не співпадають з чинними нормами Конституції чи з чинним законодавством, то у нас є механізм. Поміняйте Конституцію, давайте змінимо статтю Конституції про презумпцію невинуватості, давайте змінимо законодавство, і тоді ми будемо в правовому полі діяти. А закликати всіх, бо це так потрібно було би, ну, абсурд. З іншого боку, довела рішення Конституційного суду. Так, рішення Конституційного суду, воно не підлягає ніякому обговоренню. Подобається, не подобається, ми можемо його тільки виконувати. І це має бути в голові кожної людини. Є рішення, виконуємо. Не подобається Конституційний суд, міняємо Конституційний суд. І все. Але тут я би ще заакцентував увагу на тому, а хто ж були головні лобісти оцієї норми в законі. І як вони кричали, скільки вони отримали закордонних грантів, з міжнародних, USAID фінансує, уряд Сполучених Штатів фінансує, всі фінансує. Оці грантожерські організації нас переконували, під Верховною Радою влаштовували пікети, репетували, якщо ви це не приймете, ми гарантуємо, що нарешті вже буде суспільство чесне. Потрачено купа грошей платників податків з-за кордону, а в результаті вийшов пшик, то, напевно, мають нести відповідальність, окрім чиновників, ще і ті структури, і ті уряди хай запитають, а наскільки ефективні. Голосували депутати, хай депутати. Наскільки ефективні, ну безумовно. Колективна безвідповідальність. Це колективна безвідповідальність призводить до цього. Тому ми зобов'язані, ми ж з вами, коли в Верховну Раду перший день, ви забули клятву народного депутата дотримуватися законів і Конституції. Ми клялися на Конституції.
А тепер виходить, ну давайте політично ми тут щось змінимо. Так. Такого не повинно бути, і це має бути засадничими речами приходу в парламент. Уявіть собі, є норма в є декларації, 88 тисяч гривень витратив, 10 днів ти повинен дати звіт. В тебе ключ один, ти його забув вдома, ти поїхав до Америки, щось таке трапилося, дружина не може взяти, вставити ключ в комп'ютер і внести зміни до е-декларації. Я подаю зміну, і в комітеті розглядають ті, хто отримали, мабуть, гранти, що це корупційна норма. Сьогодні ми бачимо, Конституційний суд приймає рішення по незаконному збагаченню скасувати. Уявіть собі, я ще раз хочу сказати, популізм зашкалює. Хочуть набрати на себе політичні якісь слівки зняти, такого не вийде. Дякую. Треба людям показати, що щось зробіть спочатку, а потім буде все нормально. Я переконаний, не тільки я, що це рішення Конституційного суду – це вирок нашій судовій системі. І от громадяни чітко сприймають, що це рішення Конституційного суду – це покривання українських корупціонерів. І НАБУ вже заявило, що вони 60 кримінальних справ за незаконне збагачення закривають. Слава Богу, що знайшлося 4 судді Конституційного суду, які мають іншу думку і не підписали це рішення. Можливо, вони хоч якось врятують реноме української судової системи. Але 69 справ, які, по суті, закриті зараз вже, закриються чи вже закриті, вони і так не мали перспективи в суді. Там не було би по жодній з цих справ реального вироку. Давай, тому що ця норма є неконституційна. Як мінімум, Європейський суд справ... У нас 11 депутатів знято депутатську недоторканність. Європейський суд справ людини. Європейський суд справ... Заставив би ще Україну кожному з них заплатити за втрати... Почуйте, вже не досить погиб військового депутата. Звідки у вас Мерседес? Продав на євро-номерах машину, купив собі там, додав трішки. А звідки у вас та машина? А у мене був москвич з радянських часів. А звідки москвич взявся? Та в мене був мотоцикл. А звідки мотоцикл? Та я вже за нього завідсидів, знаєш. А вони шукають вже там. Все, панове, дякую. Давайте проанонсуємо таку велику тему, тому що два тижні ви будете працювати, очевидно, над поправками до мовного закону. Я просто хочу надіюсь, нагадати... Надіюсь, не всі два тижні. Чому? Можемо зайти на всі два тижні. Так, і давайте почуємо все ж таки і авторів законопроекту, і тих людей, які вболівають за те, щоб цей закон був прийнятий. Закон про мову. І це питання не тільки ідентичності, це питання не тільки історії, це питання також і безпеки, української національної безпеки. І ми не дозволимо збити нас з нашого шляху, не дозволимо звести нас на манівці. Нас ніхто не зупинить на шляху до утвердження української держави і українського майбутнього. Закон, безумовно, нікого не розділяє. Закон об'єднує суспільство. Він задовольняє потреби тих мільйонів українців на Сході, які насильно русифіковувалися, а зараз хочуть вивчати українську мову, які люблять свою мову, які просять нас прийняти цей закон. Він жодним чином не ображає права національних меншин, оскільки в законі сказано, що протягом 6 місяців уряд подасть закон про захист інших мов і інших національних меншин. Мене глибоко обурило виступ представників Опоблоку, які тут допускали саме ображення українців, угорців, росіян за мовним признаком, принципом. Ми живемо в демократичній країні і ніколи не дозволимо таким маріонеткам окупантів ображати будь-яких наших співгромадян, незалежно від того, якою мовою вони говорять, якою мовою спілкуються. Ну і, панове, ідеологічно, так? Тому що, по суті, ми будемо розбиратися вже, які будуть статті і норми підтримані. Ідеологічно, наскільки це потрібно? Пане Павле, розпочнемо із вас. Ну, мені, як представнику найдавнішої партії, в програмі якої прописано про встановлення державної мови української ще з 89-го року, безумовно, легко відповідати на це питання. Це державоутворююче питання, питання національної безпеки. Єдине, що закину теперішній владі, що на тактичному рівні ніхто не забороняє зараз стимулювати, в тому числі матеріально, українських вчителів з Дрогобича, Ніжина чи Полтави їхати і працювати на Схід. Ніхто не забороняє сьогодні відкривати українські культурні центри чи курси з вивчення, безкоштовні курси з вивчення української мови на Сході, чого, на жаль, не робиться. Ми пропонуємо... У нас указ президента є про 10-річчя становлення української мови, який не виконується ні Кабміном, ні самим президентом. Тому Народний рух розробив цю програму і презентував її до уряду. Дякую. Сергій Шах.
Я представник Сходу. Не говорив, що вчора українською мовою, ви знаєте, Павло, я його вчив. Як сам Павло мене вчив. Немає проблеми для будь-якої людини безкоштовно вивчити українську мову і говорити нею. Сьогодні нею спілкуються наші діти. Сьогодні спілкуються в дитячих садочках, в школах, в усіх вишах спілкуються українською мовою. Немає проблем. Але не маємо права сьогодні перевчати людей, які 85 років, 80 років. Хочуть, бабуся вивчить. Але коли я приїжджаю до себе в округ на 114 на Станично-Луганський перетин кордону, коли стоять 15 тисяч людей в день під палящим сонцем, під дощем, в морози, вчора знепритомніло 40 людей. Вони хочуть сьогодні думати про мову? Вони сьогодні не хочуть думати про мову. Вони хочуть, щоб закінчилася війна, думати. Як нагодувати свої сім'ї, як вдягнути або купити щоденник дитині, або сьогодні як, яким чином дитині дивитися в очі, що вона не може собі коржик, тістечко купити в буфеті. Тому я сьогодні, як представитель Донбаса, говорю, що ми не маємо права розділяти сьогодні общество, і ці закони ми можемо приймати тільки після окончання війни, тільки після того, как успокоится ситуация, мы должны объединить и Запад, и Восток, и Север, и Юг, для того, чтобы объединить общество. А уже поколение наше, которое ровно через 5 лет перейдет в плоскость и политиков, и управленцев, будут говорить четко, виключно українською мовою. Дякую, відбирайте час в своїх колег, будь ласка. Вважаю, що засадничий закон і державність українська базується в тому числі і на українській мові. І виключно на українській мові, бо ми є Україна. І ніяка не Росія, не російськомовні є граждані. Вибачте, за 27 років не вивчити мову, для мене, як для лікаря, це свідчення все-таки не зовсім правильного інтелектуального розвитку з дитинства. Вибачте, що так, можливо, грубо кажу. Але якщо людина здатна, якщо вона державний службовець, сфера послуг і так далі, що прописано в цьому законі, то людина зобов'язана першою мовою спілкуватися з усіма державною своєю мовою. І тоді Україна дійсно буде об'єднаною Україною, а не знову розділена на говорящих і мовних і так далі. Я автор 71 правки, третина правок врахована. Ну і вважаю, що це добре. Повезло. Добре, що третина. Але за інші правки, які набагато принциповіші, я буду боротися до кінця і активно брати участь в обговоренні. І надіюся, що він стане ще досконалішим. Там є багато ще недопрацювань. По суті, будемо говорити пізніше. Будь ласка. Національна ідентичність – це основа існування будь-якої нації. А нації формують держава. Оця Верховна Рада для укріплення української національної ідентичності розробила найбільше з всіх верховних рад, які існували за часів незалежності. І пісня, і кіно українське, і система виховання, і українська освіта, і нова українська школа, яку ми запровадили в минулому році. В тому числі і цей мовний закон, який має забезпечити функціонування української державної української мови як державної по всій території України в таких сферах, де вона ніколи не функціонувала фактично. Наприклад, там в сфері обслуговування. Да? Тому важливо дуже прийняти цей закон. Дякую. На завершення хочу сказати, що там, де є українська мова на території України, там немає війни. І якраз українська мова і цей закон про українську мову по суті стане одним з символів української незалежної держави на рівні з прапором, гербом, гімном. Четверте в цьому ряду буде якраз українська мова. Зрозуміло, будемо стежити, яким чином ви будете працювати над поправками. Дякую вам за те, що завітали. Павло Кишкар, Іван Рибак, Олег Медуниця, Олег Мусій і Сергій Шахов, народні депутати України, були гостями проєкту «Про парламент». На все добре, до побачення. Дякую.